Із початку 2018 року на території Львівської залізниці зафіксовано 77 випадків травмування громадян, із них 46 смертельних. За аналогічний період минулого року загинуло 37 осіб, були смертельні випадки і на Волині. Зокрема, у січні цього року потяг «Коваль-Москва» вкоротив віку чоловіку в обласному центрі на вулиці Наливайка поблизу Ківерцівського мосту. Молодик переходив колії у навушниках та не почув сигнал машиніста. Залізничники кажуть, що це найнебезпечніша ділянка у Луцьку. Тут вже загинуло 4 особи. Аби вчергово донести до людей інформацію про небезпеку перетину колії в невстановлених місцях, Львівська залізниця оголосила місячник безпеки. Із лекціями та практичними заняттями на тему безпеки залізничники першочергово планують завітати у заклади та установи, що розташовані поблизу об'єктів інфраструктури. Також проведуть рейди, за підсумками яких буде сформовано своєрідну карту невиробничого травматизму магістралі із визначенням ділянок стихійних переходів громадян через колії. А вже наступного року розроблять практичні заходи для локалізації кожної з виявлених точок концентрації порушень.